Доброго дня! Мене звати Іван Тельнов, я лікар-пульмонолог. І сьогодні поговоримо про таку актуальну тему, яка хвилює майже кожну людину на нашій планеті – це кашель. Справа в тому, що кашель не є самостійним захворюванням, а лише може бути проявом багатьох хвороб і проявлятися як сухим, так і вологим кашлем. Зазвичай найчастіше він є проявом звичайної гострої респіраторної вірусної інфекції. Протікає легко, безболісно, але доставляє деякий дискомфорт. Всі сучасні рекомендації не рекомендують вживати будь-які протикашльові або сиропи від кашлю, або відхаркувальні засоби. Зазвичай кашель при ГРВІ може тривати від 2 до 6 тижнів і минає самостійно, без будь-якого медичного втручання. З іншого боку, кашель може бути проявом і проблем гастроентерологічної системи, може бути проявом рефлюксної хвороби, інших проблем. І такий кашель вже триває понад 6 тижнів, до декількох місяців. Також кашель може бути проявом бронхіальної астми, про яку ми вже з вами говорили, або хронічного обструктивного захворювання легень. І такі прояви, такий тривалий кашель із свистом, із виділенням великої кількості харкотиння, звичайно, потребує консультації спеціаліста, лікаря-пульмонолога і подальшого дообстеження для призначення адекватного лікування. Також кашель, всі ми знаємо, що може бути проявом туберкульозу. Тривалий кашель понад 6 місяців, температура, схуднення, нічна пітливість – це є привід звернутися до вашого сімейного лікаря для того, щоб він вас скерував до лікаря-фтизіатра і ви пройшли до обстеження. Тому що епідемія туберкульозу в країні у нас, на жаль, ще не закінчилася. Тому, якщо кашляєте вільно, на здоров'я, вживайте більше рідини, намагайтеся бувати на свіжому повітрі, дотримайтеся мікроклімату помешкання і вчасно звертайтеся до лікарів, якщо кашель вас турбує більше, ніж 6 тижнів. Або в мокроті, яка відкашлюється, є прожилки крові, або зберігається температура 37,5-38 понад тиждень.